Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен та міністр оборони країни Ллойд Остін відвідують Київ у неділю для зустрічі з українськими керівниками. Це буде перший такий візит високопоставлених американських чиновників після того, як 24 лютого 2022 року Володимир Путін напав на Україну. Раніше серед високопоставлених західних лідерів можна було згадати насамперед про прем'єр-міністра Великої Британії Боріса Джонсона і прем'єр-міністра Іспанії Педро Санчеса, які відвідували українську столицю. Також прибували і керівники інших західних держав. Однак приїзд високопоставлених американських чиновників – це ще одна демонстрація певної нормалізації ситуації навколо української державності, навколо того, що президенту Росії Володимиру Путіну не вдалося здійснити свій план і протягом кількох годин захопити Київ і замінити легітимний український уряд. Візит буде відбуватися на тлі війни Росії проти України, що продовжується на Сході. І, як можна зрозуміти, російський президент Володимир Путін не збирається зупинятися в цій війні, аж поки він не досягне своїх головних цілей. А ці головні цілі, незважаючи на те, що російські оголошення про них змінюються кожного дня, є очевидними. Ліквідація самої української державності, скільки б часу і зусиль це не вимагало від Володимира Путіна та його злочинного оточення. І тут, звичайно, найголовнішим питанням є те, чи зможе Україна захиститися від цього бажання російського правителя, чи достатньо у неї буде зброї і ресурсів, щоб відбити російську атаку, спрямовану на знищення української державності і навіть українського народу, і також повернути собі території, які були вже захоплені Росією під час попередніх окупаційних дій. Володимир Зеленський підкреслив, що Україна буде займатися поверненням своїх територій, якщо буде мати достатню кількість зброї. Очевидно, про це буде йти мова на перемовинах між президентом України та американськими візитерами. Втім, Володимир Зеленський не уточнив, про які саме захоплені території йдеться і чи включає програму українського керівництва по звільненню територій ті території, які вже були окуповані Російською Федерацією у 2014 році і у випадку з Кримом інтегровані до складу самої Росії або у випадку з Донбасом визнані квазі-незалежними державами. Володимир Зеленський також підкреслив, що в разі, якщо Росія знищить захисників Маріуполя або проведе на територіях захоплених регіонів півдня України якісь фейкові референдуми, це призведе до відмови української делегації до перемовин з Росією. Зеленський вже раніше говорив про те, що Україна не буде продовжувати перемовин, якщо Росія здійснить якісь злочинні дії по відношенню до захисників Маріуполя. Однак варто нагадати, що саме російське політичне керівництво не зацікавлено у перемовинах з Києвом, бо не зацікавлено у закінченні війни з Україною. Політична програма Володимира Путіна сьогодні має на меті продовження цієї війни і, як ми бачили по вчорашній заяві одного з російських генералів, перехід її до захоплення і інших колишніх радянських республік, про що говорив на своїй конференції для журналістів президент Володимир Зеленський. Він нагадав, що коридор до Придністров'я, про який зараз говорять у Москві як про одну з цілей операції проти України, може загрожувати і суверенітету Республіки Молдова. Однак навряд чи це можна назвати політичним відкриттям. Очевидно, що головна мета Володимира Путіна – це ліквідація всіх колишніх радянських республік, які були проголошені незалежними державами після розвалу Радянського Союзу 1991 року. Україна – це тільки перша з держав, яка має бути зліквідована зусиллями російських збройних сил. Є очевидним, що якщо суверенітет України не вдасться відстояти, всі інші колишні радянські республіки будуть ліквідовані або політичним, або воєнним шляхом. І на карті, яка раніше мала на увазі
існування Радянського Союзу залишиться тільки одна Російська Федерація. І це дійсно серйозний виклик для цивілізованого світу. Чи дозволить він Росії встановлювати свій суверенітет над територіями чужих держав, погрожувати цим чужим державам ядерною зброєю і не приховувати своїх агресивних намірів? Зеленський із розпачем говорив про вбивство дитини в Одесі і разом із цим визнав ймовірність того, що президент Російської Федерації Володимир Путін може застосувати ядерну зброю у війні з Україною. Він сказав, що застосування ядерної зброї буде означати, що людина, яка її застосовує, втратила зв'язок з реальністю, однак не будемо себе обманювати. Володимир Путін ніколи і не мав цього зв'язку з реальністю, як ніколи не мали зв'язку з реальністю жодні співробітники Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Ці люди завжди вважали, що реальність заснована на силі, і що тільки силою, примусом, спеціальними операціями, які вони так полюбляють, і можна досягти тих результатів, які забезпечили комуністичні партії Радянського Союзу та Комітету державної безпеки, який завжди охороняв авторитарний лад в СРСР, таке довге диктаторське панування. Зараз Володимир Путін не просто втратив зв'язок з реальністю. Він встановлює ту реальність, яка знаходиться у його голові на території самої Російської Федерації, і тих країн, які він планує захопити і перетворити на нові російські території. І для цього він використовує кілька досить важливих інструментів. Перший – це воєнний примус, другий – це пропаганда, а третій – це енергетичний тиск. Енергетичний тиск, як ми бачимо, прекрасно спрацьовував на пострадянському просторі упродовж багатьох десятиріч, а тепер спрацьовує із Заходом, який змушений не запроваджувати таких санкцій проти Росії, які б зруйнували російську економіку вщент. Вже сьогодні у Парижі говорять про те, що за кілька тижнів може бути запроваджене нафтове ембарго і Європейський Союз остаточно відмовиться від закупівлі російської нафти, що може бути навіть більш серйозним ударом по російській економіці, ніж відмова від російського газу, від якого відмовитися набагато важче, ніж від нафти. І, можливо, в такій ситуації, коли у Росії не буде вистачати грошей на підтримання соціальної стабільності в Москві та Петербурзі і на утримання силового апарату, на який спирається Володимир Путін у своїй спробі утримати владу в Росії навічно, можливо, тоді у Кремлі замисляться про наслідки війни з Україною, і ця війна втратить свою інтенсивність і перетвориться на довгий процес знаходження цієї лінії балансу, на якій зупиниться російський окупант. Але до цього ще досить довгий і непростий час. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу у Патреоні, користуйтеся обчою спосіб у самому Ютубі. І святами вас. Миру.